День ікс настав. Оновлений закон про мобілізацію набув чинності. З 18 травня стартував двомісячний термін, протягом якого всі призовники, військовозобов'язані та резервісти мають оновити особисті дані у ТЦК, ЦНАПі або ж через так званий електронний кабінет. Щодо останнього, звісно, є питання. Система дала збій у перший же день своєї роботи, докладніше про це поговоримо згодом. Поки ж розповім вам, на які нововведення слід звернути увагу. Повістки на камеру, мобілізація автівок та ніяких обмежено придатних. Це лише частина нововведень, запроваджених законом про мобілізацію, що набув чинності 18 травня. Згідно з ним, до 16 липня громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані оновити особисті дані у ТЦК, ЦНАПі чи додатку від Міноборони «Резерв плюс». На час проведення мобілізації носити з собою військовий квиток – обов'язкова умова. Слід бути готовим, що держава зможе передавати приватні транспортні засоби, будівлі та інше майно у користування Збройним силам та іншим військовим формуванням. На це є певні обмеження, однак вартість відібраного мають відшкодувати. Мобілізація легковиків вкрай низька, а от вантажівки та спецтехніка, здатні працювати в умовах бездоріжжя, можуть згодитися армії. Представники ТЦК і поліцейські фіксуватимуть видачі повісток на камеру. Ця норма набуде чинності вже за 3 місяці. Громадяни мають право поцікавитися їхніми документами, а ті зобов'язані їх показати. Не прийти за повісткою можна лише з поважних причин, такі як смерть близького родича, хвороба, стихійне лихо чи умови війни, наприклад, ракетний обстріл. Її слід підтвердити документально. У разі ігнорування повістки ТЦК може звернутися до поліції з проханням доставити військовозобов'язаного примусово. Якщо відшукати його не вдається, справа може дійти до суду. Скасовується строкова служба, замість неї базова військова підготовка. Термін служби – у мирний час до 5 місяців, під час воєнного стану – до 3. Для жінок вона добровільна. Військовозобов'язані до 25 років, які пройшли базову військову службу чи підготовку, можуть мобілізуватися винятково за власним бажанням. Повістки роздаватимуть цілодобово. І до того ж не тільки фізично. Їх відправлятимуть на поштові відділення або просто лишатимуть за місцем проживання, навчання чи роботи призовника. І в усіх випадках повістка вважатиметься врученою. Так вирішив уряд, попри те, що оновлений закон про мобілізацію цього не передбачає. Крім того, Кабмін затвердив нову форму військового квитка, який видаватимуть навіть тим, хто офіційно знятий з військового обліку з відповідною відміткою. В документі вказуватимуть дату народження, прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер картки платників податків, військове звання, військово-облікову спеціальність та результати ВЛК. Також там є дані про відстрочку від мобілізації. Від ранку охочих оновити дані в ТЦК чи ЦНАПах відверто небагато. Чоловіки кажуть, що в суботу деякі кабінети не працюють, тож насправді довгі черги чекають уже з понеділка. Ті ж, хто вирішив зробити все якнайшвидше, зіштовхнувся з тим, що установи просто зачинені, зарано прийшли. А в деяких центрах надання адмінпослуг оновити дані не вдається, приходить відмова. У таких випадках похід до центру комплектування неминучий. Аби уникнути черг до ТЦК, якщо такі є, Міноборони запустило електронні. Записатися до такої нескладно. Слід обрати центр комплектування ТСП, в якому ви перебуваєте, на обліку або за місцем актуальної реєстрації, ввести персональні дані для запису і підтвердити номер телефону. Після цього отримаєте повідомлення з датою та часом вашого візиту. Ті ж, хто не хочуть витрачати час на похід у ТЦК чи ЦНАП, реєструються в запропонованому Міноборони електронному застосунку «Резерв плюс». Функціонал, по суті, той самий. Оновити особисті дані через додаток можна у лічені кілька кліків. Щоправда, доволі очікувано, в перші години своєї роботи «Резерв плюс» практично ліг. Чоловіки жалілись на неможливість реєстрації чи безпосереднього внесення інформації. Та попри це, Міністерство оборони прозвітувало про понад 150 тисяч успішно зареєстрованих користувачів. Ще сотні тисяч начебто чекають верифікації. Запевняють, що «Резерв плюс» захищений від DDoS-атак і спроб росіян його зламати. Тож саме через це функція авторизації може працювати не у всіх одночасно.
Реєстрація в електронному кабінеті добровільна, адже оновити персональні дані можна альтернативними способами – через центри надання адміністративних послуг ЦНАП або ТЦК. Водночас застосунок «Резерв Плюс» не здатен повністю замінити похід до центру комплектування, бо оновлення даних не звільняє від обов'язку проходити ВЛК. База даних «Оберіг» не підтягує інформацію з Міністерства охорони здоров'я, тож відомостей про стан здоров'я в Е-кабінеті також не буде. В новому законі про мобілізацію не передбачене розсилання електронних повісток. Відтак і немає норми, що їх надсилатимуть через Е-кабінет. Водночас, за словами юристів, документ не виключає такої можливості в майбутньому. Оновити особисті дані через Резерв Плюс можна і за кордоном, а тим, хто цього не зробить, перестануть надавати консульську підтримку. Міністерство закордонних справ поновило прийом заяв на послуги від чоловіків мобілізаційного віку, але з нововведенням. Воно стосується не лише оновлення даних, а й обов'язкової наявності електронного військового квитка. Важливо, що паперовий формат документа не прийматимуть взагалі. Окремо МЗС навело три випадки, коли подавати військовий квиток не обов'язково. Зокрема, якщо йдеться про оформлення посвідчення на повернення в Україну, коли консульська дія вчиняється в інтересах дитини, другий з батьків якої є іноземцем або особою без громадянства, та якщо за консульською послугою звертається арештований або позбавлений волі заявник. І насамкінець про покарання. Напередодні президент Володимир Зеленський підписав закон про збільшення штрафів за порушення мобілізації військового обліку. Їх накладатимуть впродовж 3 місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше 1 року з моменту його вчинення. Тож, в особливий період, тобто у наш час, штрафи варіюються від 17 до 25,5 тисяч гривень для пересічних громадян і від 25 до 51 тисячі для держпосадовців і юридичних осіб. До речі, у початковій версії законопроєкту за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема відмову від проходження медогляду, передбачалася кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років. Втім, до другого читання цю норму виключили. Вугільний бізнесмен, гривневий мільярдер та власник телеканалу Ukraine World News. Очільника скандальної групи компанії «Укрдон Інвест» Віталія Кропачова затримали правоохоронці. Вони не називають його імені, втім за описом ідентифікувати чоловіка не те, щоб важко. Кропачова підозрюють за 4 епізодами. Зокрема, у пільгових махінаціях, несплаті податків та майже повним доведенням держкомпанії ТОВ «Краснолиманське» до банкрутства. Олігарх разом із спільниками нанесли Україні щонайменше 2 мільярди гривень збитків, половину з яких уміло легалізували. Придбали нерухомість у Києві та новенькі люксові авто. Звідки такі можливості, запитаєте ви, я відповім. Фактично з руки Януковича, точніше його сина Олександра. Адже саме його активами обріс Віталій Кропачов і отримав контроль над багатьма державними шахтами і збагачувальними фабриками східних регіонів. Подробиці масштабної вугільної схеми. Далі. Я готов к любому диалогу, я готов к любому вызову в любую организацию и готов ответить на все вопросы. Оперативники департаменту стратегічних розслідувань національної поліції, детективи ДБР спільно з Офісом Генерального прокурора викрили масштабну аферу в вугільній сфері на мільярди гривень. Правоохоронці затримали бенефіціарного власника ТОВ «Краснолиманське», організатора злочинної організації та 3 її учасників – управителя фінансами бізнесмена, директора та головного бухгалтера товариства. За оперативною інформацією, український мільярдер забрав у власність активи сина біглого екс-президента Олександра Януковича та отримав фактичний контроль над багатьма державними шахтами та збагачувальними фабриками східних регіонів. Він, його довірена особа, керівник підприємства та бухгалтер об'єднались у злочинну організацію, яка не давала працювати та доводила до банкрутства державне підприємство ВК «Краснолиманська». Держпідприємство залежне від ТОВ «Краснолиманське», оскільки немає можливості проводити видобуток кам'яного вугілля з власних пластів, які знаходяться нижче, ніж пласти, які видобувались товариством. А я його викупив, за 25 мільйонів гривень. У
оточення Януковича. Учасники злочинної організації, користуючись фактичним контролем над державним підприємством, укладали заздалегідь невигідні для нього договори, відповідно до яких шахта за допомогою своєї інфраструктури забезпечує видобуток вугілля для комерційної структури та повинна була отримувати за це кошти. Шахта свої зобов'язання виконувала, а контрагент – ні. Відтак усі виробничі витрати лягали на державне підприємство. Вагони одружались по 100, по 120, по 70 вагонів в сутки. Куди ушов наш уголь? Поставили смотрящі, которые какие-то теневые схемы придумали. Керівництво держпідприємства не вживало жодних дій з відшкодування комерсантами отриманих пільг. Натомість нарощувало заборгованість перед бюджетом, зокрема й через штрафні санкції та пеню. Тим часом воно сплачувало всі відповідні платежі власнику підконтрольних бізнесмену комерційних структур. Що отримало государство? Государство отримало те, що не треба влаживати туди гроші. Ну, хтось може заробляти деньги, но мы все созданы, то есть мы занимаемся коммерцией. Станом на зараз заборгованість за послуги з видобутку вугілля сягають понад 2,2 мільярда гривень. 147 мільйонів гривень по заробітній платі працівникам шахти, штатна чисельність якої налічує майже 1700 осіб, а також 1,1 мільярд гривень за електроенергію. А дайте задовженість працюючим хоча б, да? Ну, дали. Вложили. Ні, я ж говорю, на 900 мільйонів він собі позапрошлом году начислив дивидендов. 900. А дай 300 просто на эти все задолженности. Выведет на ноль и все. Відсутність упродовж тривалого часу виплат шахтарям змушувала їх страйкувати, зокрема оголошувати голодування або не підійматися з забоїв. Треба зазначити, що ініціаторів страйку одразу звільняли. Расчет! Як ви збираєтесь виходити? Люди відмовляються працювати, люди не вийдуть працювати. Чоловік повісився, він написав записки, що йому надоело без денежні, без всього прочого. Молодий хлопець. Це все одно наростаючий ком. Я вспомню. Сделала, понимаете, так. Мне, ну, звонят, я трубку внутреннего не беру. Потому что они звонят. Ну, вы же нам не доплатили. Я говорю, конечно, будем выплачивать. Ну сколько я могу врать? И если не будем платить вымоги, которые... І поки працівники намагалися привернути увагу до своєї проблеми, бізнесмен купував елітну нерухомість та поповнював свій автопарк. Серед останніх придбань – будівля в історичній частині Києва та Rolls-Royce вартістю 700 тисяч доларів. Також сума несплачених товариством податків до державного бюджету становить 1,1 мільярда гривень. 17 травня бенефіціарного власника вугільних підприємств та трьох його спільників затримано в порядку статті 208 КПК України. Усім затриманим повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Стаття 255 – створення та участь у злочинній організації. Стаття 212 – ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах. Стаття 219 – доведення до банкрутства. Стаття 209 – легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Санкціями статей передбачено покарання до 13 років позбавлення волі. Прокурори готують клопотання про обрання усім затриманим запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Наразі вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають. Щойно наші колеги почали писати про тоді ще ймовірне затримання Кропачова, телеканал UWN закликав дочекатися офіційних коментарів зі сторони адвокатів і не розповсюджувати начебто неперевірену, неправдиву та некоректну інформацію. Крім того, Ukraine World News повідомив, що в будь-якому випадку продовжує працювати у звичному режимі. Коли ж дані, які потрапили у ЗМІ, виявились зовсім не вкидом, телеканал вивів в етер заяву адвоката Кропачова Олександра Саласького. Він вважає затримання бізнесмена незаконним і стверджує, що Віталій Кропачов до банкрутства Краснолиманського непричетний. У першу чергу, як я вже казав, ми плануємо подати скаргу на незаконне затримання. Ну і зараз головне питання – це обрання запобіжного заходу, щоб Віталій Валерійович залишився не в
ізолятори тимчасового тримання та не в інших місцях позбавлення волі. Скільки у вас є часу на те, щоб ознайомитися з цими всіма матеріалами, і скільки тут приблизно сторінок, можливо, знаєте? Ну, сторінок десь 1000, мабуть. До завтра, ну, до обіду, я думаю. Це реально? Виходу іншого немає. За словами адвоката, ДБР вже скерувало до суду клопотання про обрання Кропачову запобіжного заходу. Попередньо його розглянуть вже сьогодні. Ця історія тривала майже 20 років і нарешті дійшла до свого логічного завершення. Незаконний храм МАФ, зведений у буферній зоні ЮНЕСКО у Києві, знесли. За документами, це були 3 кіоски площею по 20 квадратів. На їхньому місці залишився невеликий смітник, який віряни УПЦМП вирішили перетворити на своєрідний меморіал. Несли квіти і молилися. Господарський суд Києва ще 3 місяці тому зобов'язав громаду самостійно демонтувати споруду, утім цю вимогу проігнорували. Так само, як і штрафи, накладені на порушників за непокору. Відтак руйнувати храм МАФ довелося Національному музею історії України. Грошей на це установа не мала, тож власними силами завдяки донатам назбирали необхідних майже 800 тисяч гривень. Та врешті компанія-підрядник погодилась зробити все безкоштовно. Відтак, після сплати податків і подання фінзвітності за витрачені на супутні матеріали кошти, їх перерахують на ЗСУ. Що з цього приводу думають прихильники Московської церкви? Почуйте самі. Тут було явлення Богородиці. І це зараз осквернено. А Господь по ругаям не буває. Значить, на Україну, на весь народ, к сожалению, а кому-то по заслугам. Можете розказати, зараз в медіа пишуть, і деякі органи стверджують, що це була незаконно побудована споруда. Як ви думаєте, це правда взагалі чи ні? А в Україні правда запрещена. Вот это мой ответ. А чому ви так думаєте? По результатам. Емоції непередаваемі до сліз. Стирається наша історія, просто вбивається те, що люди чувствують, вірять. Я розумію, що йде уничтожение православ'я, і це вже очевидно. Тільки просто, я не знаю, затуманений разумом чоловік може не бачити происходящего. Очень жаль. Но Господь поругаєм не буває, і все рано чи поздно стане на свої місця. Для мене це неприйнятно, коли приїжджають вночі. У нас же ж комендантська година. В таку годину приїжджають і просто ломлять. Такий же в нас був в Україні випадок в Львівській області, в Львові, де знесли просто бульдозером храм. І от це повторилося, знову у нас така ситуація. Це, я вважаю, варварське, ненормально. Храм МАФ, який в УПЦМП називали десятинним монастирем Різдва Пресвятої Богородиці, звели далеко 2006-го. А його настоятелем обрали Юрія Харона, особу з кількома громадянствами, зокрема російське. Самочинне будівництво на історичній земельній ділянці відбулося із порушенням законодавства, без археологічного обстеження та дозволу Інституту археології НАН. 2012-го, за часів правління Віктора Януковича, зведення, так би мовити, узаконили. Того ж року храм МАФ підпалили, а згодом відреставрували. Протягом 8 років псевдодесятинний монастир жив доволі непогано. Проводив літургії, канонізації, хіротонії та інші заходи. Поки 2020-го на храм МАФ не подав до суду Нацмузей історії України. Тяганина тривала загалом майже 4 роки, поки в ніч на 17 травня 2024-го крапку в цій історії не поставив екскаватор. Буквально менш ніж за годину. Ще півночі комунальники прибирали будівельне сміття.